Пенсійні виплати на Чернігівщині у лютому 2017 року профінансовані у повному обсязі. На це спрямували близько 617 мільйонів гривень. Нагадаємо, з 1 грудня 2016 установи Пенсійного фонду області провели автоматичний масовий перерахунок пенсій, надбавок та підвищень, розмір яких залежить від прожиткового мінімуму. Пенсіонери, які мають право на підвищення пенсії, отримують виплати в новому розмірі з грудня минулого року, повідомляють у Головному управлінні Пенсійного фонду України в Чернігівській області.